Всім привіт! Ви на каналі Марімар. Сьогодні в мене розпаковка посилки із кондитерського інтернет-магазину «Домашній пекар». Ссылку на цей магазин я вкажу під відео. Я замовляла ось такі новорічні виробки для пряників. Ялинка, рукавичка і льодяник. За розмірами вони досить великі, 10-12 см. Далі йдуть ще новорічні виробки, але вже з трафаретами. Ось такий трафарет квадратики для фонових малюнків. Далі санки, вирубка і трафарет, Дід Мороз, Сніжинка і будиночок. І до них вирубки. Далі йде розпушувач для випічки. І для порівняння я замовила дві пудри різних виробників. Всім гарного дня! Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.